орієнтування Вінсентом. Ну він виїхав там, ну тому це все. По цим посадкам до позиції противника змінової на зараз ведуться налода ведення штурмової водійної техніки з підтримкою танків для захоплення цієї посадки. Після цього розвиток успіху на цей рубіж і заняття цього на цей на орієнтування Вінсентом. Ну він виїхав там, ну тому це все. По цим посадкам до позиції противника змінової на зараз ведуться налода ведення штурмової водійної техніки з підтримкою танків для захоплення цієї посадки. Після цього розвиток успіху на цей рубіж і заняття цього на цей.